Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про таке. Дошкілля по гаджету. Як у Дніпрі працюватимуть дитячі садочки? Сьогодні в наших гостях Людмила Бондаренко, заступниця директора комунальної установи «Центр професійного розвитку освітня траєкторія Дніпровської міської ради». Пані Олена, вас вітаємо. Вітаю. Ну що ж, пані Людмила, розкажіть, будь ласка, як, власне, облаштовано дистанційне навчання в дитячих садочках Дніпра наразі? Наразі все це виглядає таким чином. Садки працювали в змішаному форматі офлайн, онлайн, але так як ми живемо в стані війни, тому звісно, що сьогодні це онлайн формат, і дітки знаходяться саме в онлайні, і вихователі, і керівники садків активно долучаються до навчання для того, щоб запустити дистанційне навчання, для того, щоб це навчання було для дітей, щоб всі потреби освітні, які має реалізувати садочок, були виконані. І саме над цим ми працюємо зараз. І ми, і садки. Тож, власне, як детальніше, от, наприклад, скільки дитячих садочків от наразі працює онлайн у Дніпрі? Більше 156 садків є сьогодні в Дніпрі, і вони всі на сьогоднішній день намагаються впровадити дистанційне навчання. Саме зараз в Центром професійного розвитку «Освітня траєкторія» започаткований такий проєкт саме за підтримки Департаменту гуманітарної політики, за їх ініціативи, який називається «Освітня толока дошкілля Education Weeks». Тут розроблена ціла програма, де включені актуальні питання саме для садочків. Це і мовні клуби, і український, і англійський. Це і навчання IT-технологіям, тобто тут ресурси, сервіси, все те, що треба для того, щоб дистанційне навчання працювало на такому рівні, яке передбачає саме положення про дистанційне навчання, та й наразі ситуація в країні. Тому все робиться для того, щоб в садах була актуальна інформація для того, щоб вони могли працювати на дистанції. І саме зараз вони це й роблять. Так розумію, що все ж вихователі знаходяться у закладах дошкільної освіти, а діти все ж вдома. Тож, щодо безпеки, як вона забезпечена, от саме викладачів, вихователів, які знаходяться безпосередньо у дитячих садочках? Ну, наразі існує такий подвійний формат роботи. Якщо є нагальна така потреба, викладач, вихователь мається на увазі, може працювати з дому, з помешкання. Звісно, що він пише заяву керівнику на те, що в нього є така можливість. А якщо такої можливості немає, чи потреби немає, чи вихователь хоче працювати із свого робочого місця, в будь-якому випадку він працює з робочого місця. Якщо садочок не має укриття, в будь-якому випадку якісь є такі пристосовані приміщення підвальні, де є хоч якесь укриття. Да? Тобто там є стільці, там є аптечка, тобто засоби першої допомоги, вода. І коли лунає сирена, звісно, що педагоги спускаються в укриття. Угу. Скажіть, будь ласка, чому саме дистанційно може навчити вихователь дитячого садочка дітей? Ну, я вважаю, багато чому може навчити, і виховати, і навчити. Чому? Тому що світ наш, на жаль, на місці не стоїть. Ні, не на жаль. Це класно, що світ на місці не стоїть, він рухається вперед, він дуже динамічно змінюється, і ми змінюємося разом з світом. І тому, ну, ми розуміємо, що того, що було раніше, тобто ось такого постійного офлайну, як був, його вже не буде. В будь-якому випадку дистанційне навчання, воно є. Чому? Тому що спочатку це був грип, епідемії, так, це були саме ось такі моменти, далі ковід, тепер війна. Ну, змішаний такий формат, офлайн, онлайн, він буде завжди, мені здається. Чому можна навчити? Будь-чому. На сьогоднішній день дуже багато існує технологій, програм, сервісів, ресурсів, через які можна донести дитині інформацію. Тобто це і відеозаняття, це і ігрові методики, найрізноманітніші ігрові методики. Діткам цікаво і пазли складати, і ті ж прописи писати, і логічні завдання якісь виконувати, але просто вихователям треба дати сервіси, де вони можуть це знайти і як саме вони можуть це запропонувати дітям. Як, власне, готували вихователів до такої роботи? Ми розуміємо, що вже є досвід через ковід, так, епідемію.
Тому, я так розумію, що більшість вже була підготовлена до такого формату. Ну, звісно, є. На сьогоднішній день у нас в червні місяці пройшов великий-великий марафон. Знову ж таки, звертаюся до освітньої траєкторії. Це центр, який на сьогоднішній день має грандіозне значення, я вважаю, для вчительства, для виховательства. Чому? Тому що нові методики, сучасні спікери, абсолютно будь-які установи організації на території України, які ми можемо і залучаємо саме до проведення цих навчань, вони відпрацьовують свою роль. Тобто, в червні місяці у нас пройшов великий інтерактивний методичний марафон саме для вчителів, куди були впродовж місяця, куди були залучені спікери з усієї України. Це люди, які працюють в Інституті модернізації з місту освіти, це Міністерство освіти і науки, це Інститут цифровізації, це дуже багато найрізноманітніших партнерів були залучені, і вони з великою охотою саме погодилися проводити ось такі курси. І вчителі пройшли дуже багато найрізноманітніших тренінгів, навчань і таке інше. І на сьогоднішній день вчителі говорять про те, що цього було мало. Їм треба ще, їм треба більше навчання, їм треба зовсім інший формат часу, тобто більше часу потрібно. А зараз у нас зайшло дошкілля. Також ми залучили наймасштабніші всі сервіси, які можна залучити, саме спікерів з України, саме тих, хто працює саме з дошкіллям. Це знову ж таки і міністерство. Ось у нас пройшла зустріч з Оленою Шуляк, яка займається саме Лего. А Лего на сьогоднішній день – це одна з основних методик в садках. Так? І тому розробляється програма саме для того, щоб показати вихователю, де він може взяти ресурси, чим він може користуватися, як можна гру, навчання і інформацію подати дитині для того, щоб вона на сьогоднішній день мала всю цю інформацію і розвивалася як особистість. Щоб не було оцієї, ми саме працюємо над тим, щоб була безперервна освіта, щоб не було меж між дошкіллям, між початковою школою, між базовою, старшою і вищим навчальним закладом. Щоб це навчання, воно такою червоною ниткою йшло через життя людини з найменшого віку до старшого віку і навчалася людина протягом свого життя. Якщо говорити про вихователів, так, з одного боку, здається, що це набагато легше, адже ну, ти просто сидиш за телефоном або там, за комп'ютером, тобто за гаджетом, записуєш відео і там, надсилаєш, і все, або ж там в форматі живому онлайн. Але з іншого боку, здається, що утримати увагу дитини набагато складніше, коли немає живого, зорового контакту і так далі. От, що складніше, от за відгуками вихователів, за відгуками вчителів? Я б не проводила такі паралелі, що складніше. Тут не можна сказати однозначно, що складніше. Тому що коли ти дивишся в очі 20, 30, 40 діток, да, то це один аспект. Тут тобі треба тримати їх увагу, тобі треба їх зацікавити, тобі треба дати їм все, що їм треба знати. Коли ти працюєш в онлайні, це також непросто. Я вважаю, тобто людина, яка є фахівцем, майстром, розуміє всю складність саме роботи на дистанції. Вона має володіти, по-перше, технологіями. По-друге, вона має володіти ресурсами, сервісами і бути достатньо мобільною для того, щоб, якщо щось у неї йде не так, вона могла швиденько на це зреагувати. І знати, звідки і взяти той чи інший матеріал для того, щоб ну, в разі якихось нестиковок замінити один матеріал іншим. І в будь-якому випадку вихователі, вони завжди знають, це фахівці, це майстри своєї справи, я вважаю так. Вони завжди знають, наскільки важливо дитину зацікавить, а тому вони володіють і вчаться володіти тими методиками, які саме зацікавлять дитину. Сьогодні у нас діти, та й ми, мабуть, всі, це діти покоління, це гаджетів. Да? Тобто це діти, які мають таку собі кліпове таке мислення. Та й ми, мабуть, вже переходимо більше на це кліпове мислення. Чому? Тому що інформація, яка зібрана в дуже такому обмеженому форматі і максимум, вона сприймається краще, аніж я буду, наприклад, читати 4 сторінки тексту в Word. Да? Краще я це все подивлюся в інфографії,
графіці або в якомусь іншому форматі, але це буде краще запам'ятовуватися. І діти наші сьогодні – це діти гаджетів. От покоління таке, яке росте на гаджетах, тому вони зачасту вміють набагато більше, аніж навіть очікується від них. І вихователь просто має зацікавити і володіти цими технологіями, володіти ресурсами, володіти тими ж сервісами для того, щоб дитині дати по максимуму того, що їй треба. А все ж для багатьох батьків так однією з основних причин відвести дитину в дитячий садочок на дошкільний етап, так це є все ж себе розвантажити, аби там працювати або відпочивати і так далі. А звідси да, виникає питання: а от для тих батьків, які переслідують перш за все таку мету, чи є для них сенс взагалі дистанційки як такової в дитячому садочку? В будь-якому випадку у нас зараз немає іншого абсолютно ніякого вибору. Дитина повинна знаходитися в безпеці. Я говорю зараз як мати, у мене також є діти, тому за своїх дітей відповідаю я. І ні на кого іншого відповідальність за них я перекладати не можу. Це лише моя відповідальність. І звісно, що тут така двояка мета. Перше, так, батьки мають себе розвантажити для того, їм треба працювати, їм треба заробляти, опікуватися родиною, таке інше. Інший момент, садок не лише для того, щоб розвантажити батьків, садок для того, щоб дітей навчити, щоб дітей розвивати, виховувати. Тому в будь-якому випадку дитина зараз вдома сама не залишається. Якщо батьки працюють, є або старші брати, сестри, або бабусі, дідусі, або родичі, ті, хто, от якраз таки ми зараз спілкуємося з садками і чуємо таку інформацію про те, що, звісно, що дитина сама дома не залишається. Хтось поруч неї є. І людина, яка знаходиться поруч з нею, вона може її ввімкнути. Той же телефон, той же комп'ютер. Сьогодні дуже багато, і це добре, я вважаю, батьків саме зацікавлені в тому, щоб мати дома не один гаджет, через те, що двоє діток, а інколи троє, так, а інколи і одна дитина, але мамі треба свій гаджет, а дитині треба свій гаджет, тому що відбувається навчання. Тому ось іде тенденція на те, щоб саме забезпечити дитину власним гаджетом з метою, щоб вона могла вчитися. Ну і звісно, що тоді спрос дитини зовсім інший, якщо у неї все це є. І якщо з дитиною знаходиться родичі, батьки, чи брати, сестри, чи ті ж бабусі, дідусі, вони можуть вімкнути комп'ютер, вони можуть налаштувати той же класрум, той же Zoom, і дитина буде спілкуватися зі своїм вихователем напряму. До речі, щодо форматів, які зараз популярніші, все ж Zoom, коли на прямому зв'язку всі одночасно, чи коли викладачі, вихователі записують готові відео там якихось занять та надсилають у групи, чати з батьками, батьки їм просто вмикають. Ну, тут теж нема такої однозначної відповіді. Zoom – це формат відеоконференції, тобто вихователь може спілкуватися зі своїми вихованцями напряму. В основному завжди камери за згоди батьків, звісно, що вмикаються. Дитина може бачити свого вихователя, вихователь може бачити дитину. За санітарними нормами це не може тривати дуже довго, тому, звісно, що тут такий формат трішечки обмежений. Але це живе спілкування. Ми, звісно, що не замінимо онлайн-конференціями, от живе спілкування очі в очі, але тим не менш вихователь може спілкуватися з дитиною, і дитина може спілкуватися з вихователем. Інший момент – всі інші завдання відповідно до планів і програм, які є у вихователя. Тобто, якщо у вихователя впродовж дня має проходити, там, наприклад, кілька занять, одне з них, ну, утрировано, давайте скажемо, математика, інше там заняття з читання, чи там прописи, чи щось іще, він же має ці всі навички дітям дати, а тому, звісно, що повинен мати якийсь ресурс, куди він це все покладе. Крім формату онлайн-конференцій, на сьогоднішній день освітня толока дошкілля Education Weeks, ми сьогодні навчаємо вихователів саме працювати в класрумі. Чому в класрумі? Тому що це один з найпростіших ресурсів, тому що він дуже багатофункціональний. Я не скажу, що він єдиний, він один з. І є багато інших, які ми також навчаємо, але чому саме класрум? Тому що вихованці в садочках мають братиків і сестричок в школах,
А в школах, в основному школи, вже третій рік поспіль саме працюють з класрумом. Є такі, які працюють, звісно, що з х'юманом, є такі, які працюють з іншими якимись сервісами, але в основному максимально. Так, це саме класрум. І тому вихованцям простіше, і батькам простіше. Чому? Тому що вони вже знайомі з цими ресурсами, знайомі, як вони працюють. І ще повторюсь, це ресурс досить багатофункціональний. І вже я так розумію, що пройшов той етап, коли там батьки писали: ой, не можу закачати, немає зв'язку, щось не виходить, не можу зареєструватись чи щось іще. Тобто зараз вже налагодили таку роботу. Так, налагодили. В чому навчаємо ми вихователів, вихователі проговорюють батькам. Ну, знову ж таки, з точки зору от матері я скажу такий момент. Можливо, він не зовсім всім сподобається, але так воно є. Якщо я хочу, щоб моя дитина навчалася в онлайні, я маю все зробити для того, щоб у неї була ця можливість, щоб у неї був гаджет, щоб у неї були завантажені туди всі програми, які потрібно. Якщо щось у мене не виходить, ну, я не буду звинувачувати весь світ в тому, що я чогось не вмію, я буду вчитися. І наші вихователі сьогодні, і наші батьки молодці. Це такий, знаєте, великий тандем вихователів і батьків, коли так, вони працюють от разом. Вони, батьки ж зацікавлені також, щоб їхні діти мали максимум інформації. Батьки у нас молодці, батьки спілкуються з вихователями, з керівництвом. В будь-якому випадку вони вирішують якісь нагальні питання. Якщо у них виникають такі питання, вони їх задають і отримують на них відповідь. Тому такий етап, коли говорили про те, що от ми не можемо, він пройшов. Питання зараз стоїть, хочемо чи не хочемо. Але я думаю, що воно вирішується також. І чи відбувається хоч якась мінімальна соціалізація в форматі онлайн? Ну, наприклад, я не знаю, що все ж коли діти один одного чують, спостерігають, або ж, наприклад, там іноді може там якась група бажаючих, хто впевнений в цьому, зібратися там, зустрітися з дітьми. В Зумі? Чи є? Ні, не в Зумі, от фізично. Фізично на сьогоднішній день, якщо з батьками, вони можуть, батьками, звісно, так, що зустрітися, але такий формат зустрічі обговорюється завчасно. Тобто, щоб це було однозначно приміщення для евакуації в разі тривоги, так? Угу. Ну і великі групи це бути не можуть, це кілька, маленькі, буквально так, кілька родин, не вся група, кілька родин, можливо, кілька зустрічей це буде. Ну якщо є така нагальна потреба, звісно, ну, можна зокрема, от в Зумі один одного діти чують, так, а в класрумі також. От все ж є така маленька соціалізація. Є така маленька це навіть не маленька соціалізація, це добра соціалізація, вважаю, тому що коли відбуваються конференції в онлайні, от, наприклад, в Зумі, так, вихователь з ними спілкується, і запитання вихователя, і якісь емоції, реакції дітей. В будь-якому випадку це говориться. А процес говоріння це і є процес один із процесів соціалізації. Тому це класно. Я дуже дякую вам за інформацію. Я сподіваюся, що дуже скоро ми все ж буде в нас всіх перемога, і українські школярі, українські, так, ті, хто ходять в дошкільну освіту, зустрінуться, побачаться, і ми будемо під мирним небом нарешті все ж вчитися, працювати і відбудовувати Україну, будувати наше щасливе, вільне та незалежне майбутнє. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Людмила Бондаренко, заступниця директора комунальної установи «Центр професійного розвитку «Освітня траєкторія» Дніпровської міської ради». Говорили про все ж те, як у Дніпрі працюють дитячі садочки. Ну а зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».